28 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили всі 4 кацапських безпілотних літальних апарати іранського виробництва типу Шахет-136, що були запущені з північного напрямку. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 9 районів зосередження живої сили та район зосередження озброєння і військової техніки, а також 2 позиції зенітно-ракетних комплексів, станцію РЕБ та склад боєприпасів рашистів. Повідомлення про повітряну тривогу та загрозу ракетного удару було передано по кацапському телебаченню і радіо в тимчасово окупованому Криму та на ординській території. Неспокійно на території рашистського рейху. В Краснодарі яскраво палав ресторан. В ГАУ «Мурманськ» від'ємно злетів гвинтокрил Мі-8. 9 кацапів направили в лікарню «Кацапольот» на металолом. Одночасно повідомляють про серію інцидентів, нібито пов'язаних з атаками українських безпілотників. В Туапсе пролунав вибух і сталася пожежа на нафтобазі. Вибух також пролунав на аеродромі в Єйську. Невідомі літальні апарати впали в Адигеї та неподалік Москва-Бада поряд з об'єктом «Грязпрома». У Санкт-Ленінграді закривали аеропорт, піднімали військову авіацію та оголошували план під кодовою назвою «Ковйор» через об'єкт у повітрі. Постскриптум. Вкотре фіксується евакуація окремих категорій ординців із тимчасово окупованого Криму. Останнім часом писи-головці, що дислокуються у перевальному «Ангара», відправляють свої сім'ї на РФ.